З твариною не пускають. Виявляється, чотири лапі можуть стати причиною відмови у користуванні укриттям під час загрози ракетної атаки. Столичні правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом недопуску дітей до шкільного укриття. Нагадаю, інцидент стався у четвер у Святошинському районі Києва. Двоє підлітків із собакою намагалися потрапити до укриття своєї школи у той час, як над столицею збивали ворожі кінджали. Охоронець не пропустив дітей, запропонувавши лишити домашнього улюбленця просто неба. Діти ж кидати собаку в момент загрози повітряного удару відмовились. Про безпеку у закладах освіти, про стан укриттів зараз буду говорити із Тимуром Ткаченком, заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Пане Тимуре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, я вас вітаю! І пропоную почати з цього випадку. Чому дітей не пустили до укриття з собакою? Це дійсно є така заборона? От, і взагалі таке, як це могло бути? От, що це за норма, яка забороняє тваринам заходити в укриття? І яка відповідальність за такі відмови? Дякую за запитання. Ви знаєте, в першу чергу я хотів би сказати, що в таких ситуаціях мають люди, які на місцях знаходяться, приймати рішення, які мають керуватися в першу чергу людяністю і зрозумілим одним принципом – це зберегти життя людини. Ми не можемо в такі моменти керуватися якимись нормами, які щось забороняють чи не дозволяють і так далі. Є конкретне завдання – зберегти життя людей. За цим фактом вже відкрите кримінальне провадження за те, що діти залишилися без допомоги. І ми розуміємо, що таких ситуацій більше просто не може бути з однієї простої причини, оскільки ведеться фундаментальна робота з облаштування укриттів по всій країні. В місті Києві так само вона ведеться. Районні адміністрації дуже багато уваги приділяють цьому питанню. Школи майже в місті Києві всі забезпечені укриттями. Разом з тим, не може так бути, щоб діти не могли попасти під час обстрілу в заклад освіти, в укриття. Дійсно, є певна норма, яка сьогодні говорить про те, що нібито з тваринами не можна під час ракетних атак знаходитись в укритті. Разом з тим, це питання було сьогодні розглянуто багатьма правоохоронними органами. Я можу констатувати, що перше, відкрите кримінальне провадження. Друге, прокуратура тримається на особистому контролі. Третє, Сергій Миколаївич Попко, генерал, керівник, начальник Київської міської військової адміністрації, так само тримає питання на особистому контролі. Я думаю, що знайдуть причини, чому так сталося, люди понесуть відповідальність, і таких випадків більше не буде. Але, пане Тимуре, чи не виявили наші діти оці людяність більшу, ніж виявляються чиновники? А чи не можна прибрати? Я навіть не знала, що є така норма. Бо захист, кожне життя цінне, і не тільки людини, напевно, а й тварини. В тому наша різниця від ворогів, які на нас нападають, чи не так? Чи можна цю норму прибрати? Абсолютно вірно. Сьогодні це питання лежить в площині Міністерства внутрішніх справ. Вони є авторами цього наказу спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій. Це 579-й наказ, в якому є ця норма. Я найближчим часом ініціюю питання перегляду цієї норми на координаційному штабі. Якщо такі можливості будуть для зміни цієї норми, звісно, ми зробимо все можливе, щоб ініціювати, щоб змінити це і так далі. Але, повторюся, питання недопуску дітей до укриття – це не питання норми наказу 579-го Міністерства внутрішніх справ. Це питання ефективного прийняття рішень на місцях і інструкціями, якими керувалися охоронці муніципальної охорони комунального підприємства міста Києва в той момент. Вони мали в першу чергу думати про дітей і про збереження їх життя. В другу чергу вони мали думати, яким чином зберегти життя тварини і в якому безпечному місці її залишити. Просто неба залишати так само не можна було. І потрібно було прийняти ефективне рішення і убезпечити життя абсолютно всіх – і тварин, і дітей. Але от за відповідальність і за цю норму, то у цій ситуації є інша сторона. Охоронця школи, де в укриття не пустили дітей, звільнили. Але ж він виконував розпорядження свого керівництва.
і дотримався цієї норми, то чи справедливе це покарання буде, якщо покарають тільки охоронця? Мають приймати рішення правоохоронні органи, розбиратися в цьому питанні. Я думаю, що рішення буде максимально ефективне і справедливе в даному випадку. Якщо було порушення законодавства, то людина має нести відповідальність. Якщо його не було, це встановлять правоохоронні органи та судові інстанції. Ну і пропоную перейти до обговорення укриттів, їхнього стану. От обстріли не припиняються, обстрілюють цивільну інфраструктуру. Тож наявність укриття – обов'язкова умова роботи закладів освіти. От наскільки гостро сьогодні бракує таких приміщень? Дійсно, питання укриттів в закладах освіти, воно є пріоритетним, оскільки фонд захисних споруд цивільного захисту майже на третину сьогодні складається з укриттів, які знаходяться в закладах освіти. Це перше. Другий момент – це те, що дуже багато часу діти проводять в закладах освіти, студенти, і, звісно, це має бути безпечно. Одна з умов сьогодні офлайн-навчання – це наявність укриття в закладах освіти. Станом на сьогодні, якщо говорити в цифрах, ми маємо майже на 80% забезпечення всіх закладів освіти захисними спорудами цивільного захисту. І це може убезпечити майже 74% учасників освітнього процесу. Звісно, є над чим працювати. Хочу сказати, якщо говорити в цифрах, в грошах, майже 2,5 мільярди гривень на наступний рік передбачено в державному бюджеті субвенції на створення безпечних підземних просторів в закладах освіти. Так само хочу сказати, що майже 1,5 мільярда гривень плюс кошти, які виділяли громади, було витрачено, освоєно в країні на заклади освіти в цьому році. Ця робота ведеться дуже активно і хочу запевнити, що заклади освіти – пріоритет сьогодні в усіх громадах і в усій країні. А як часто меценати, благодійники надають допомогу? Взагалі це активно практикується? Так, дійсно, ця робота дуже активно ведеться і благодійними організаціями, приватними структурами. Дуже нам допомагають міжнародні партнери. Це ПРООН, це ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО. Сьогодні дуже допомагають в планах фонд Говарда Баффета. Дуже багато міжнародних організацій різного, скажімо так, рівня. Так само і приватний бізнес допомагає. В нас є народні депутати, які мають свої благодійні фонди, залучають через міжнародні різні організації кошти для створення безпечних просторів в закладах освіти. Можу відмітити Андрія Богданця, це народний депутат України, який опікується цим питанням. Майже 35 захисних споруд цивільного захисту було зроблено тільки цим фондом. Запевняю, це питання в пріоритеті, і на наступний рік ми бачимо, що не тільки державний бюджет, але й місцеві бюджети так само закладають великі кошти на те, щоб створювати безпечні простори саме в закладах освіти. Я гадаю, що це природньо, аби народні обранці надавали таку допомогу, і щоб це був не одиничний випадок. У жовтні ваше міністерство презентувало всеукраїнський проєкт «Залізне укриття». І результати першої ревізії показали тоді, що значна частина укриттів в Україні в неналежному стані. А щось змінилося за ці місяці? Яку кількість облаштованих укриттів ми маємо на кінець року? Фонд захисних споруд цивільного захисту, за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, сьогодні складає 60,5 тисяч об'єктів. Тільки за цей рік вже було приведено до належного стану більше 5 тисяч об'єктів. До кінця року ми вийдемо на цифру приблизно в 7,5 тисяч об'єктів. Я хочу сказати, що це фундаментальна робота, яка ведеться спільно сьогодні громадами, обласними адміністраціями, мерами міст, народними депутатами. Це велика робота, яка сьогодні має бути в пріоритеті. Всі це розуміють, і 7,5 тисяч об'єктів за один рік – це дуже великий об'єм. Сподіваюся, що наступного року в нас будуть ще кращі показники, і ми вийдемо на рівень забезпеченості населення мінімум на 65-70%. Тому що станом на сьогодні ми можемо покрити і укрити 50% населення. І на завершення нашої розмови, а яка частка з них облаштовані так, що можуть вберегти від радіаційної небезпеки?
Ви знаєте, тут було б доречно, напевно, сказати, яку кількість об'єктів складають укриття, які є за класом протирадіаційні, сховища і так далі. Звісно, це набагато менший відсоток, ніж найпростіші укриття. Найпростіші укриття – це сьогодні підвали та цоколі, які можуть зберегти від уламків і так далі. Але я сподіваюся, що нам укриття за напрямком протирадіаційні ніколи в житті не знадобляться. Тому ми маємо сьогодні, звісно, готуватися до найгіршого, але сподіватися на найкраще. Дякую вам, пане Тимуре, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Сподіваюся, ця норма, яка, я думаю, не людяна, вона буде прибрана з нормативних актів, і життя і дітей, і тварин будуть цінні в цій країні. Про безпеку в закладах освіти ми говорили з Тимуром Ткаченком, заступником міністра стратегічної галузі промисловості України.